Доброго дня! Усіх вітаю! Сьогодні я вас хочу познайомити ще з одним духом шамана. Його звати Курасі. І він провідник шамана Ханну. І ось, будь ласка, Курасі з'явився з якогось такого марева. Його погляд, його очі настільки вражають, заворажують. І дуже погляд мудрий. Знаєте, обличчя, воно було якесь в нього дуже потріскане, але я зрозуміла, що то від холоду, від обмороження. Майже інколи так було таке враження, що як то, знаєте, відходить шкіра від цих глибинних ран. І він родився, він сам бурят, він родився біля озера Байкал. І 240 років по тому, а прожив до 73-х. І насправді, я, щоб чесно сказати, коли я їх бачу, насправді вони дуже виснажені. Вони фізичний аспект мають таких людей, особистостей, які, коли дивишся на людину, ти розумієш, що в нього було надважке життя. І коли я вже їх малюю, вони презентуються і показують свої обличчя в такому, знаєте, самому розквіті сил. Тому що коли цю енергію щитуєш, насправді дуже боляче дивитися і щитувати саме фізичний план цих духів. Дуже мені подобається, він, щоб так не перескакувати, він страждав дуже фізичними болями, боліли м'язи, кістки, і це не дивлячись, що він був в молодому віці. А найстрашніше, що він вже не витримував, в нього такі були страхи, нічні кошмари. Аж поки, допоки його не відвели до шаманів, щоб його вилікували. І коли він зрозумів, що він є шаман, і всі ці хвороби, вони відійдуть, коли почне цю енергію, яка йому дана була при народженні, використовувати. І саме він дуже ефективно працював з людьми, у яких були такі, знаєте, психічні розлади, якась невіра, невпевненість, хто потерпав від чорної магії, від низьких вібрацій, від енергії дуже важкої, він дуже ефективно з цим працював. І також відновлював частини втрачених, скажімо, уламків душі, приносив, повертав частки душі, в нього це дуже ефективно получалося, дуже легко. І саме він, коли повністю віддався служінням людям, він напряму, став потужним медіум, напряму спілкувався із духами потустороннього світу. Мені дуже сподобалось, як мені от Хану мені в цьому випадку сказав, що називав він цей стан шепотом вітру чи вітерця, от якось так, шепотінням вітерця. І це вражає, тому що він вмів слухати цей шепіт, він передавав ці знання людям, він завдяки інформації знав, що робити, куди направляти, орієнтував людей і оздоровлював, звичайно. Тому дивіться, будь ласка, ще раз.
наскільки глибокий погляд, наскільки він потужний, наскільки смуток, який є в цьому погляді, наскільки він все ж таки глибинний. І мені здається, що він саме, як то в собі несе енергію усіх поколінь. Як то, уявіть собі, енергію планети, так, знання, усі знання. Так що воно таке, знаєте, має змішані почуття, мене визиває водночас дуже багато сили енергетичної, дуже багато сили, воно тебе зачасту просто шибає з ніг. І водночас оцей смуток і страждання, таке вистраждений стан. Але усвідомленість і бажання допомагати людям, їх оздоровлювати, давати їм силу, наснагу і дарувати, чесно кажучи, здорове життя, ну, звичайно, ці енергії служіння вони трансформують. До нових зустрічей, до побачення.